Терористи в односторонньому порядку припинили обмін полоненими, повідомляють в РНБО. Однак контактна група зі звільнення полонених не припиняє роботи, запевняють у відомстві. Терористи відмовилися і від чергового режиму тиші, запровадженого сьогодні о 10-й ранку. Лише за 2 години бойовики порушили домовленість 6 разів. З танків обстріляли Донецький аеропорт. Під потужний вогонь потрапили позиції військовиків в районах Дебальцевого та Авдіївки. За інформацією РНБО, ситуація поблизу Смілого на Луганщині дещо стабілізувалося. За добу в зоні АТО поранено 4 українських військовиків. Одного бійця Національної гвардії було поранено внаслідок обстрілів терористами блокпосту в районі населеного пункту Сміле. Територія навколо блокпосту продовжує перебувати під контролем сил антитерористичної операції. За минулі 2 доби бойовики понесли дуже великі втрати. І вони зараз відшукують можливість знову якось дошкулити нашим військовим. Але на штурм поки що не наважуються. Йдуть просто дистанційні обстріли.